Шелтер при автошколі Дніпра продовжує прихищати переселенців. Нині там 80 людей. Четвертий місяць власник закладу утримує людей власним коштом. Аби прихисток продовжував функціонувати, довелося відновити роботу автошколи. Подробиці у наступному сюжеті. Ірина приїхала до Дніпра з Краматорська на початку квітня. Розповідає, її дім ворожа ракета знищила 6 березня. Через кілька днів фашисти освободили і будинок її батьків. Нині будівлі в Краматорську більше походять на руїни, ніж на оселі, у яких ще донедавна жили люди. Падало, летіло, розліталось, двері, як консервна банка, відкривались. Вікна вилітали, нічого не залишилось, всі вікна вилетіли, залишилась тільки коробка. І вся меблі, які там були, всі попадали, люди вибирались з-під завалів, були люди, які не вибрались там і залишились. Там загинули, так? Да? Це не перша війна в житті Ірини. У 2014 році до їхнього міста теж прилітало. Тоді було дуже важко, а зараз якось, як сказати, мабуть, змогли кинути, бо не знаю, що буде подалі, тому що другий раз це переживати дуже важко. І страх, страх, який не контролюєш ти, цей страх, і від нього кудись подіться, тут хоч тихо, тут город живе, а у нас там вже нема нічого. Із собою Ірина змогла взяти найнеобхідніші речі та котика. Разом з нею поїхала і її старенька матуся. У Дніпрі вони оселилися в шелтері при автошколі. Тут з початку війни транзитом прийняли майже 1000 людей. Переважна більшість вже виїхала на захід України чи за кордон. Ми можемо максимум поселити 90 чоловік. На сьогоднішній день переживає порядка 80 людей. И из-за этого мы сократили места, чтобы, возможно, мы смогли начать работать, поддерживать государство, платя налоги и помогать переселенцам с того, что мы зарабатываем. Половину від заробітку власник автошколи спрямовує на підтримку переселенців. Це і їжа, і гігієна, і оплата комунальних послуг. Нині шелтер потребує допомоги. Якщо у вас є можливість зробити свій внесок, звертайтесь за номером, який ви бачите на екрані. Анастасія Вільхова, Влад Петренко, Open News, телеканал «Відкритий».